Обмеження щодо російських алмазів критикує Індія і закликає країни G7 відкласти заборону. Там вважають, що у правилах немає ясності, мовляв, як відстежити весь непростий шлях коштовних камінців від рудника до ювелірної майстерні. Цей аргумент піднімають інші скептики щодо дієвості запроваджених цього тижня санкцій ЄС. Тож, як мають діяти обмеження і якого ефекту від них чекають, розбиралася Ольга Жидецька. Ні кривавим російським діамантам. Цього тижня ЄС нарешті ухвалив 12-й пакет санкцій проти Кремля. У ньому під заборону потрапили коштовні камінці. РФ є виробником майже третини алмазів у світі і до війни заробляла на них 4,5 мільярди доларів щорік. Досі це була найприбутковіша стаття експорту, що не потрапила під європейські санкції. Раніше обмеження на торгівлю російськими діамантами запровадили США, а тепер і ЄС, синхронно з країнами G7. На країни Великої Сімки припадає 70% споживання діамантів у світі. Це означає, що ринок для Росії значно скоротиться. І Алроса, найбільший російський виробник, не знаходитиме достатньо покупців. Тож ідея полягає в тому, що якщо в Алроси виникнуть проблеми, і, власне, якщо Росія витрачатиме гроші на підтримання Алроси на плаву, то вона не використовуватиме їх на фінансування війни. Отже, за задумом європосадовців, від 1 січня припиняється прямий імпорт необроблених алмазів із Росії. Далі, з березня до вересня 2024 року, в Антверпені має запрацювати система відстеження вже обробленого каміння, що унеможливить надходження коштовностей через треті країни. І саме це й має стати початком реальної дії обмежень, адже проста заборона, як показав досвід з американськими санкціями, дозволяє обходити її шляхом продажу через такі країни, як Індія чи Арабські Емірати. Коли питання торгівлі мінеральними ресурсами, сировиною, піднімається питання, як запобігти торгівлі там з країнами-агресорами або з диктаторами, піднімається питання прозорості, транспарентності, відсотковування операцій. Тут варто зазначити те, що саме алмазна індустрія стала піонером ведення провідних процедур відслідковування походження алмазів. Та головне питання, як саме відслідковувати шляхи коштовних камінців від кар'єру до ювеліра? Адже в різних країнах після первинної огранки легко загубити інформацію про походження алмаза. У ЄС стверджують, що знайшли вихід. Це технологія відстежування на основі блокчейну. Порівняно з іншими секторами, цей ринок насправді є дуже регульованим і дуже прозорим. Справа в тому, що кожен діамант унікальний. Це не такий товар, як, скажімо, сира нафта чи золото, де все можна переплавити разом. Тож його можна відслідкувати і підтримувати цю індивідуальну відстежуваність. Однак нові правила гри до вподоби не всім. Індія, що огранює 90% світових алмазів, закликала Велику Сімку відкласти запровадження санкцій, оскільки механізм відстеження походження діамантів там вважають незрозумілим. Сумніваються й деякі великі гравці ринку, проте експерти кажуть, за таким цивілізованим упорядкуванням майбутнє, і багато світових брендів уже його застосовують. Це щось абсолютно нове для індустрії. Це означає, що будуть переможці і лузери, бо це внесе прозорість у торгівлю. Звісно, багато учасників почувалися досить комфортно без цієї прозорості. Тож не дивно, що вони опиратимуться. Разом з тим є гравці, які підтримують інновацію, адже розуміють, що важливо зберегти імідж цієї чутливої галузі і надати клієнтам чітку і прозору інформацію, звідки походять діаманти. Цей вітер змін дуже чітко відчули у бельгійському Антверпені. Історично місто є хабом, через який проходять 85% усіх необроблених алмазів у світі з обігом 50 мільярдів євро на рік. До війни близько третини товару було з Росії. Однак, зокрема через фінансові санкції США та токсичність Кремля, прямі постачання алмазів з РФ до Бельгії і так же впали до мінімуму. Останні доступні цифри за серпень. Тоді ми побачили російські діаманти на загальну суму лише 5,5 тисяч євро, що надійшли до Антверпена. Тоді, як раніше, за рік до того, це було близько 150 мільйонів євро в середньому щомісяця. У подальшому ж запровадження системи відслідковування дозволить Бельгії зберегти преміальні ринки збуту і без огранених деінде діамантів з РФ.
Однак цей процес буде поступовим, адже фахівці вважають, що закрити одразу всі лазівки для просочування кривавих російських камінців непросто. Навіть просто торгівля алмазами без сертифікату походження буде вона неможлива в Європейському Союзі, але можлива в Об'єднаних Арабських Еміратах. І завдяки там компаніям з поступовою перереєстрацією, наприклад, алмази продаються в Об'єднаних Арабських Еміратах, продаються в Туреччину або попадають в іншу країну Європейського Союзу. І таким чином вони попадають на відкритий європейський ринок. Це відпрацьовані схеми. Разом з тим, після запровадження системи відстежування, відкритими для алмазів з Росії залишаться ринки Азії та Латинської Америки. Вони менш платоспроможні, і це знизить ціну камінців, а отже й прибутки держави-агресорки. Ольга Жидецька, Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».